Пам'ятник Михайлу Цимбалістому встановили у центрі села поруч з братською могилою вояків УПА. Вшанувати пам'ять військовослужбовця прийшли рідні, бойові побратими, представники Міністерства оборони і Збройних сил України, представники влади та жителі місцевої громади. Військовий капелан Костянтин Холодов розповідає, познайомився з Михайлом Цимбалістим в АТО. Я знайомий з Михайлом з 14-го року і не один раз з ним пересікався. Проводив служби, на яких він був присутній. Людина з великої літери, людина глибокої віри в майбутнє України, в Бога, в Божу допомогу. Михайло завжди хотів стати військовим, розповідає батько загиблого героя Василь Цимбалістий. В років 20 він закохався в армію. Тоді було непопулярно. Я його відмовляв, так як я сам, бувши військовий. Ну, він мене поставив перед фактом, що йде в воєнне училище. Поступив в Львівську академію сухопутних військ, закінчив її з відзнакою. Його мрія була служити у розвідці. Вона збулася. Він від нас всі тяготи військової служби скривав. Він скривав, що був крайній раз в ротації на Сході. Він був доброю і чуйною людиною. Ярослава Довгошия розповідає, жила по сусідству з родиною Михайла Цимбалістого, тому знала його з дитинства. Він був дуже прекрасна дитина. Його всі любили, друзі, сусіди. Всі дуже гарний хлопчик ріс і дуже розумний. Він такий був розумний, він багато читав, любив батьківщину. Гроші на пам'ятник збирали всією громадою, розповідає місцевий житель Василь Остафійчук. Зібрали 300 тисяч гривень. Ідея його викарбувати в граніті виникла, була тернопільськими митцями, це Вилюшанському Роману і Жовнішу Івану. Пам'ять загиблого героя вшанували хвилиною мовчання. Дякуємо всім, хто сьогодні стоїть на передовій і захищає нас. Дякуємо всім, хто зумів вижити і продовжує боротися. Перед подвигом вашим низенько схиляємо голови. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.